Цього тижня виповнюється 25 років з першого польоту військового транспортного літака Ан-70 зі складною долею. Також у випуску. Вільха отримує новий дизайн. США дають нам 698 мільйонів. Новатор претендує на ралі. Кулемет встановлюють на дрон. А флот Криму отримує перший К-31Р. Поверхневе розмінування технічної території 48-го арсеналу поблизу Калинівки на Вінниччині завершено. Тобто знешкоджені залишки вибухонебезпечних предметів, що не підлягають транспортуванню. Нагадаємо, пожежа там почалася ввечері 26 вересня 2017 року, а через 2 дні вибухи припинилися. Так починаємо блок ВПК України. Палата представників США затвердила двопартійну законодавчу ініціативу про бюджетне асигнування, яке передбачає 698 мільйонів доларів на безпеку та зовнішню допомогу Україні у 2020 році. Це на 2 мільйони 300 тисяч більше, ніж було торік. Загалом із 2014 року США виділило на безпекову сферу України $1,5 мільярда. Збройні сили отримали близько 400 одиниць основних зразків озброєння та техніки, а також понад 9,5 тисяч інших приладів і техніки. Глава Укроборонпрому Айварас Абрамавічус, а також президент Мотор Січ В'ячеслав Богуслаєв підтвердив купівлю Китаєм контрольного пакету акцій підприємства, а угоду перевіряє антимонопольний комітет. Компанії SkyRisen та Xinwei інвестують в підприємство $250 мільйонів. Понад 25% акцій залишилося за держконцерном Укроборонпром. А днями стало відомо, що один із покупців, а саме Xinwei, є банкрутом. Ще на початку року компанія оголосила про дефолт, маючи борги у $300 мільйонів. В Україні успішно випробували реактивну систему залпового вогню «Вільха-М». Ціль на відстані 100 кілометрів було знищено. Державне конструкторське бюро «Луч» здійснило 2 пуски, під час яких кругове відхилення склало менше 30 метрів. Систему створено на базі радянської розробки «Смерч». Проте днями в мережі з'явилися фото нового макету «Вільхи» від компанії «Архітектон». База КРАС 7634НС з колісною формулою 8х8 залишається, а новий дизайн більш сучасний та цілісний. В Україні створили командний пункт управління на шасі МАЗ-63172. Модуль розміром зі звичайний контейнер після розкладання збільшується в об'ємі втричі. Машина має обігрівач, кондиціонер, фільтровентиляційну установку, а також генератор і акумулятор, якого вистачає на 2 години роботи. Аби не викривати об'єкт, водночас з відчиненням дверей автоматично вмикається режим світломаскування. Такі трансформери використовують і в інших країнах. Зокрема, в Білорусі розробили командно-штабні машини «Махаон» та «Махаон-2». «Автокрас» уклав угоду з нігерійською компанією «Профос Лімітед» про випуск вантажівок під брендом «Крас Профос». Машини складатимуть для потреб ринку Африки. Раніше Україна вже постачала до Нігерії партію вантажівок, а також шасі КРАС-6322 з правостороннім кермом та дизельними двигунами Deutz потужністю 272 кінських сили. А перед цим група нігерійських військових пройшла 2-тижневу підготовку з обслуговування та експлуатації техніки марки «Крас» на підприємстві. 17 грудня генерал-майор Дмитро Марченко вийшов зі слідчого ізолятора під заставу 20 мільйонів гривень. Більше мільйона зібрали активісти, а решту сплатив екс-президент України Петро Порошенко. Нагадаємо, начальника Головного управління розвитку та супроводу матеріального забезпечення та 4 його підлеглих Державне бюро розслідувань підозрює в причетності до закупівлі неякісних бронежилетів для армії на суму близько 100 мільйонів гривень. Сам генерал називає кримінальну справу сфальсифікованою. 6-й апеляційний адміністративний суд виніс постанову, яка розблоковує дію наказу Міністерства оборони України від 4 березня 2019 року номер 90 про перехід військових частин, установ, закладів Збройних сил України на систему продовольчого забезпечення із застосуванням каталогу продуктів харчування у 2019 році. Завдяки реформі на нову систему харчування вже переведено 73 військові частини Збройних сил. Ще 285 мали перейти на неї на підставі цього наказу, дію якого призупиняли. Останні роки назва «Варта» отримала додаткову асоціацію, бо в Україні активно почали виробляти одноіменні броньовики. Про них і не тільки я запросив поспілкуватись директора конструкторського виробничого підприємства «Українська бронетехніка» Олександра Кузьму. Вітаю, дякую, що прийшли.
Здравствуйте, спасибо большое, что пригласили. Я пам'ятаю, що 2 роки тому ви мені першому з журналістів, напевне, дали випробувати варту-новатор. Зараз ви вже передаєте її до Збройних сил. Можете розповісти, як вона змінилася за ці 2 роки? Мы начали испытания в Национальной гвардии Украины, получили очень большой опыт и очень много предложений. После этого мы их реализовали. И во второй уже версии мы пошли в Министерство обороны. Олександр Кузьма, директор конструкторського виробничого підприємства «Українська бронетехніка». Освіта. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут імені Сікорського. MBA у Міжнародному інституті менеджменту з подальшим стажуванням у ТП Бізнес Скул, Піттсбург, США. Згодом працював менеджером з комерційних питань, а потім керівником проєктів у компанії «Євромедпроект». У 2015 році 4 місяці пропрацював спеціалістом з методів розширення ринку збуту на науково-виробничому підприємстві «Практика», після чого посів нинішню посаду. Сімейний стан – неодружений. Хобі – парашутний і мотоспорт, сноубординг та плавання. Закончили ведомственные испытания в конце 2018 года и приняли решение после этого конкретно провести испытания именно в войсках. То есть это ВДВ, это в морской пехоте, это в силах специальных операций. И недавно мы реализовали первую партию для Министерства обороны. И в тот же момент мы презентовали, можно сказать, новое поколение броневиков. В этой версии нам удалось разработать эту централизованную подкачку колес и пневмоподвеску, которая позволяет поднимать и опускать броневик на 8 сантиметров вверх или 8 сантиметров вниз. Кроме этого, мы усилили показатели именно набора скорости, зафиксировали 10,5 секунд до сотни, то есть это скорость 170 км в час, когда другие иностранные производители максимум 100. Без подготовки новатор может проходить брод 1,40 м. Другие производители в основном делают 60-80 мм. Які ще додаткові опції за ці 2 роки ви додали до номенклатури цієї машини, які можуть закуповуватись в комплекті чи українськими замовниками, чи іноземними? Например, на выставке «Та зброя, та безпека» мы презентовали с противотанковым ракетным комплексом, который заинтересовались очень сухопутные войска и артиллеристы. И самое интересное в том, что огневая мощь данного СБА эквивалентна и способна уничтожать даже танки противника. Но ценовые показатели, например, за один танк можно приобрести 40 таких комплексов. Ця система протитанкова – це «Стугна»? Разработали с КБ «Луч» новый комплекс, который называется «Амулет», с 2 ракетами до 5 километров дальностью, вот, с тепловізійною системою. Які ще на базі цієї платформи, які приблизно скільки типів машин може бути? Мы реализовали второй вид, это боевая колесная машина с управляемым модулем. Совместно разработали его с компанией HZAR. Модуль имеет пулемет НСВТ 12,7, который позволяет уничтожать легкобронированные цели до 2 километров. Также оборудован модуль тепловизионной системы. Мы проводили недавно испытания в сухопутных войсках, дневные и ночные стрельбы, так как мы понимаем, что ночью также необходимо работать. В результате попросили еще добавить 7,62. И в скором времени мы еще и презентуем новую версию, новый апгрейд. Бойцы глобально отказываются влезть в модули типа «Корона». Мы долго разрабатывали универсальную платформу с установкой таких боевых модулей типа как «Амулет» или «Ива», которые не требуют подвержению стрелка опасности, а он может спокойно находиться в капсуле и управлять джойстиком, не подвергая себя опасности. А заряджання «Іви» відбувається ззовні чи зсередини? В разных версиях по-разному. Да? Ствол может до перегрева работает до 500 выстрелов. Его позволяет отстреливать до 450. То есть после этого автомобиль должен уехать в тыл для охлаждения ствола. Соответственно, там возможна и перезарядка. Это версии на 5 человек для разведывательных групп, перевозки противотанковых ракетных комплексов, для перевозки беспилотников. Также есть версия на 10 человек. Там с помощью открытия люков возможна перезарядка без выхода из салонов. Кроме этого, новатор разрабатывался как медицинский эвакуационный автомобиль. Более того, все версии, которые мы производили, имеют возможность установки в задний багажный отсек
двух лежачих мест с помощью носилок, которые идут в комплекте. Кроме этого, автомобиль разрабатывался как разведывательной функцией. Мачта поднимает теплоизоляционную установку от 3 до 5 метров. Также в данную версию входят беспилотные комплекси. Ця партія, яка передається в Збройні Сили, це в які види військ вона пішла? Это для перевозки противотанковых ракетных комплексов. Тобто це один вид машин пішов зараз в Збройні Сили, Да. чи це кілька модифікацій? Именно сейчас в Збройные силы пошел именно один вид, и мы презентовали несколько других видов. Это для снайперов, для перевозки разведчиков, также для сухопутных войск, для сил специальных операций и для ДШВ. А также как и боевые колесные машины. И у нас уже пришли успешные испытания в сухопутных войсках. Там презентовали 440 лошадиных сил. У нас есть версия 300. Тобто 440 це на якій версії йде? Это идет на новой версии следующего поколения. Приблизительно 70 лошадиных сил на тонну. Ну, ця партія, яка пішла в Збройні Сили, вона пішла в ДШВ, в морську піхоту, чи в ССО, чи у всі ці види? Чи ви не можете сказати, куди вони пішли? Не можу сказати, да. Окреме питання про ССО. Я чув, що вони хотіли версію п'ятидверну, тобто не пікап, як зараз, а п'ятидверну. Чи буде вона, чи ні? Да, конечно, у нас есть еще одна версия, это 10-местная, также и 8-местная, и 6-местная, и 5-местный автомобиль. У них группа просто немного больше, чем стандартная. И как раз для них мы в скором времени предложим 10-местный вариант. Пробуем сейчас усилить класс защиты. Это будет уже в Украине самый большой класс защиты. Мы начали с Варты. Автомобиль способен был держать просто 7,62 на 39. После появления Варты мы увеличили класс защиты, можно сказать, это 7,62 на 39 бронебойно-зажигательный. И сейчас уже все переходят на такие классы защиты. Мы в скором времени хотим презентовать именно 7,62 на 54 или 51 бронебойный зажигательный Б-32 патрон, который будет защищать экипаж даже с 10 метров при круговом обстреле, а также обстреле сверху. Зараз Збройним силам ви передали чи передаєте в процесі, це десятки чи це сотні машин? Ну, если в скопе, то это уже сотни. Слава богу, за все эти года. Ну, саме новатор. Про варту ми поговоримо Пока пізніше. десятки, да, десятки. Поки десятки. Нацгвардія та Держприкордонслужба закупили якусь кількість цих машин? Да, так как мы совместно создавали с Национальной гвардией Украины, закупили и сейчас успешно используют. Уже есть пробеги и 7, и 10 тысяч километров, и в зоне боевых действий. А прикордонники купили якусь партію? Прикордонники где-то 2 недели назад закончили испытания ведомственные СБА «Новатор». Они были удивлены, что это все-таки броневик, потому что она едет как гражданский джип, но это как бы 7-тонная машина. Ви нещодавно також оголосили, що будете робити цивільну версію варти «Новатор». Це, напевне, серед усіх світових виробників я перший раз чую, що таким шляхом йшли. Можете розповісти про цей проект? Чим він буде відрізнятись від бойової версії? І, можливо, яка ціна буде? Нам на завод начали приходить много запросов. То есть у вас очень нравится дизайн, тактико-технические характеристики, возможно ли как-то приобрести. Поэтому мы приняли решение, что будем делать гражданскую версию, так как очень большое количество запросов для использования его для рыбалки, охоты, как автомобиль для охраны. Даже некоторые были гонщики, звонили, которые принимают участие в ралли, в Париж-Дакаре, да, говорят, что они, возможно ли используют данную вашу версию, и мы совместно готовы принять участие в спортивных соревнованиях. Тобто цивільна буде можливість і броньовану, і неброньовану купити? Да, но значительно меньшим классом защиты. Планируем сделать это ПЗСА-3 в бронированной версии. Ну, как раз для гражданских это способность защитить от 7,62 на 39 и в тот же момент выдерживать выстрел с ТТ или с ПМ. И, например, в версиях для использования типа рыбалка и охота не будет бронирования, так как там самое главное, это вес автомобиля должен быть максимально уменьшен. Це буде і пікап, і п'ятидверна версія? Все те же версии, которые мы разрабатывали для войск. Які ще опції перейдуть від військової версії на цивільну? Для гонок, соответственно, это централизованная подкачка колес. Салоны будут сделаны из более мягкого и удобного материала для заказчика. Не будет версии с брендированным капотом в гражданской версии. Что перейдет, это возможность изменения подвески. Варта «Новатор» військова. Щодо експортних перспектив, чи є вже конкретні якісь замовлення? Можливо, вже хтось купив партію цих машин? Первый пошел Варта в страны Африки. Сейчас мы подписали контракт на создание новой версии
для Саудовской Аравии. И это будет именно версия 10-местного новатора. Приоритет ставим, конечно, Украину, Министерство обороны, Национальная гвардия Украины, Служба безопасности Украины. И поэтому многие заказы нам приходится просто отказываться, говорить, что в следующем году не сможем сделать, потому что у нас есть план. Давайте через год. То есть Скільки ви можете за місяць виробити варта і варта новатор? 25 автомобилей в месяц мы способны производить. Немає значення якої моделі? Нет, не имеет значения, то есть это в сумме. На следующий год концентрация идет для украинского рынка, это как раз на новаторе в разных модификациях, а для экспортного рынка как раз Варта. Варта у нас уже в этом месяце заканчивает государственное испытание, и в январе уже будет поставлена, кроме всех испытаний, которые она прошла в подконтроль эксплуатации в зоне боевых действий, уже и на вооружение. Яка зараз ця машина, тобто які новинки вона отримала, якісь нові опції чи зміни за останній рік, припустимо, і які новини навколо неї? Первая версия была сделана в 2015 году, и мы уже сделали 10-ю модернизацию. Последнюю версию мы презентовали на выставке «Зброя та безпека». Это был чисто экспортный вариант. Более того, это даже экспортный автомобиль стоял именно, который уезжал к иностранному заказчику. После проведения испытаний по песку поняли, что это пустыня, например. Был установлен прибор типа циклона, который, например, при езде за тон между БМП или танком поднимается очень много пыли, который оседает на фильтре. И, соответственно, после этого автомобиль просто задыхается, да, и понижается значительно мощность. Для этого был разработан циклон, который как раз отделяет полностью песок от воздуха, и в фильтр уже, можно сказать, идет чистый. Теперь стоит, можно сказать, два типа кондиционера. За кордон йде одна версія, чи там є кілька типів? Одна – это та же версия, которая использовалась в Збройных силах Украины, да, но с усиленным, то, что говорил, кондиционером, с фильтрами типа циклон. Но также сейчас рассматривают, как для перевозки минометов, как и СБА «Новатор», так и СБА «Варта» разрабатывалась как универсальная платформа. Другими словами, эта конструктор, она может быть и в виде пикап, в виде 4-местной, 5-местной для перевозки беспилотников, минометов. Противотанковый ракетный комплекс мы тоже Ви успешно. про варту кажете зараз? Чи И варту также новатор? и Варта, и Новатор. Да. Тобто То есть это варта проста може бути пікапом також? такая версия используется в комплексе Смерека с автоматическим минометом. Там идет чистый пикап, потому что все остальное место занимает миномет. Также есть версии типа пикап. Это и версии в Соколе для перевозки беспилотников типа Камикадзе. Ви згадали БМП-В, я так розумію, яку ви розробляєте. Можете розказати про неї детальніше? Можно даже назвать ее просто БМП, потому что названию мы ее так и не дали. Мы еще несколько лет назад начали разрабатывать. Вес до 24 тонн при классе защиты до 30 миллиметров при лобовом попадании. Возможность, кроме этого, еще и плавать со скоростью до 12-14 километров в час. То есть это, можно сказать, рекорд по скорости. Мы разработали полностью эскизный проект, техническую документацию. В данном проекте принимало участие более 30 конструкторов наших. И мы можем сделать первый образец для презентации в течение по 1,5 лет. Ваші фірмові решітки радіаторів засвітилися на комплексі «Нептун» ракетному. Як це сталося? Розкажіть про ці машини. Мы гордимся тем, что смогли принять участие в таком масштабном и нужном проектом для нашей страны. И самое главное, под руководством Олега Петровича Коростылева, который, я считаю, как это гениальный конструктор, гениальный менеджер. В основе наш национальный производитель шасси «Это КРАС». В него входит это транспортный автомобиль для транспортировки ракет, автомобиль пусковой, командный автомобиль и транспортно-заряжающий автомобиль, сделанный, можно сказать, на базе Варти з шасі КРАС. Ну і наостанок питання, які у вас плани на наступний рік? Можливо, ще нові проекти, про які ми не чули взагалі? Мы совместно работаем с компанией КРАС. Проект называется «Камрад». Автомобиль для перевозки личного состава, а также может быть использована как боевая колесная машина, 10-местная, с высотой до 2 метров 65 сантиметров. Мы его планируем реализовать до середины следующего года. В результате в нем очень будет много интересных новинок, которых еще нету ни у кого. Новый тип лебедок будет разработан. В нем это будет значительно высший класс защиты, а также значительно выше противоминная сама защита. Добре, я бажаю вам успіхів у ваших проєктах. Будемо слідкувати. Спасибо Дякую, вам що большое. прийшли. Еще очень рад, что пригласили.
ФБР повідомило, що в Чорну п'ятницю у США продали зброї більше, ніж кількість особового складу Корпусу морської піхоти. Тільки біографічних перевірок, пов'язаних з купівлею вогнепальної зброї, було проведено 203 тисячі 86. І це не враховуючи 20 штатів, де проходити дану процедуру не треба. Так, починаємо блок новин ВПК «Світу». Спецпідрозділи російської армії отримали першу партію автоматів АДС за схемою Bullpup. Газовідвідний механізм зброї має дві позиції – вода-повітря. Для стрільби на суші використовуються стандартні боєприпаси калібру 5,45 на 39 мм, а під водою з дальністю стрільби до 25 метрів тульське КБ «Приладобудування» розробило спеціальний патрон ПСП. За розмірами він ідентичний надводному, але сама куля довша і більша, її частина міститься всередині гільзи. Цим патроном можна стріляти і в повітрі. Турецька компанія Aysizgat розробила безпілотник «Сонджар». Квадрокоптер вагою 25 кг може бути озброєний легким кулеметом із боєзапасом у 200 набоїв. Дрон здатен працювати за 10 км від оператора. Розробник вважає, що це чудовий засіб для боротьби із засідками на дорогах. Нагадаємо, 2 роками раніше Міноборони Ізраїлю закупило партію легких дронів TICAT американо-ізраїльської компанії Duke Robotics. На них можна встановлювати будь-яке стрілецьке озброєння, що разом з боєкомплектом важить не більше 10 кілограмів. З'явилося відео випробувань російської зенітно-артилерійської самохідки 2С-38 «Деривація». Машина виконана на шасі БМП-3 та оснащена бойовим модулем із гарматою калібру 57 мм, великокаліберним кулеметом та протитанковим комплексом «Корнет». Автоматична гармата робить 120 пострілів за хвилину, у боєкомплекті 148 снарядів. Заявлено, що вона може нищити цілі на швидкості 1800 км за годину на висоті до 4,5 км. Зенітна гармата здатна вражати іноземні цілі на відстані до 3000 метрів. Військово-морські сили Південної Кореї отримали 4 ракетно-артилерійські катери типу Patrol Kill Experimental Beecham Surrey. Водотонажність суден близько 300 тонн, довжина 45, а ширина 7 метрів. Катери оснащені комбінованою дизель-газотурбінною енергетичною установкою CODAG, потужністю 6000 кінських сил та 2 маршовими дизельними двигунами. PKXB озброєні 76-мм автоматичною арт-установкою та 2 установками з кулеметами калібру 12,7 мм фірми Hyundai. На кормі розташована 12-зарядна пускова для коригованих ракет калібру 130 мм з дальністю стрільби 20 км. Китай офіційно взяв на озброєння перший авіаносець власного будівництва. Шаньдунь передали флоту у порту острова Хайнань в присутності голови КНР Сі Цзіпіна. Це вдосконалена копія радянського авіаносця «Варяг», який у 1998 році придбали в Україні для переобладнання у парк розваг. Проте також ввели до ВМС. Новинка завдовжки 315, а в ширину 75 метрів. Максимальна швидкість ходу до 31 вузла, або 57 км за годину. Шаньдунь прийме на борт авіаційну групу з 36 палубних винищувачів Шеньянь-Джей-15. На озброєння Чорноморського флоту Російської Федерації надійшов перший вертоліт дальнього радіолокаційного виявлення К-31Р. Станція на борту може знаходити і передавати інформацію про повітряну і надводну обстановку наземним пунктам управління, кораблям та автоматизованим станціям управлінням ППО. Його отримав 318-й окремий змішаний авіаційний полк, що базується у Качі. А наступного року в Криму планують розгорнути вже ланку таких машин. Його екіпаж 3 особи, максимальна злітна маса 12,5 тонн, крейсерська швидкість 220 км за годину. Чехія та США уклали угоду про закупівлю 12 гвинтокрилів фірми Bell, 4 ударних AH-Z Viper та 8 багатоцільових UH-1UY Venom. Постачатимуть також озброєння, запчастини та наземний тренажер. Загалом Чехія планує закупити до 35 вертольотів на заміну машинам російського виробництва. Останні тижні Чехія активно укладає військові контракти. Так, із Airbus підписало угоду щодо придбання 2 військово-транспортних літаків Сі-295МВ на суму 76 мільйонів євро, а також ремонт і модернізацію 4 літаків Сі-295М. Наступного разу поговоримо про головні зброярські події року та про зору броню. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось!